Доброго дня усім. Будемо потихеньку розпочинати, бо ще вступна частина, і в принципі ще люди будуть доконечуватися. Мене звати Іван Городиський. Я є директором центру політики і права імені Синіса Дністрянського, центр Дністрянського. І сьогодні спільно з колегами з ініціативи з проекту Just Talk в партнерстві з Асоціацією правників України, юридичною газетою, а також за підтримки Європейського Союзу та Міжнародного фонду відродження, доброго дня, ми проводимо наш захід, нашу онлайн-дискусію на тему штучний інтелект і адвокатська діяльність, яким чином, власне, технології штучного інтелекту можуть вже застосовуватися в сфері адвокатської діяльності, що потрібно зробити, щоб вони застосовувалися, і як їх належно регламентувати. В нас сьогодні є двоє спікерів, з якими ми з яким будемо говорити цю тему. Це обидва адвокати, обидва достатньо публічні адвокати, які часто коментують різні події, безпосередньо пов'язані із діяльністю, ну, із різними аспектами, скажімо так, того, що відбувається в Україні. Це Назар Кучицький і Віталій Матвієв. Сьогоднішня наша зустріч відбувається в рамках ширшого проекту. Проект, який пов'язаний з називається «Штучний інтелект і кримінальне правосуддя. Оцінка ризиків, меж та перспектив застосування», який метою якого є визначити готовність спільноти юридичної України саме в частині впровадження технологій штучного інтелекту в сфері кримінальної юстиції. І перше питання я хочу поставити обом спікерам почергово. Почнемо, напевно, з Назара. Назар, ти як адвокат і юрист з дуже багаторічним стажем, який працював в різних процесах, різних інстанціях, з своєї точки зору, оці технології, які зараз є, штучний інтелект, які починаються зараз, ChatGPT, напевно, будуть технології прогнозування судових рішень, які вже починають розроблятися навіть в Україні, інші, чи можуть вони покращити адвокатську діяльність і загалом більшою мірою гарантувати право на захист і ефективність стратегії тактик захисту в кримінальному правосудді? Дякую. Доброго вечора всім. Я не знаю. В мене поки що підхід такий, от я піду собі на пенсію, тоді ви собі використовуєте свій штучний інтелект і все, що завгодно, а до того часу дайте мені спокійно допрацювати. Але якщо серйозно, ну, звичайно, що штучний інтелект – це неминуча штука, вона якби є, вона працює, люди намагаються її використовувати. Але я думаю, що на даному етапі рано говорити не тільки про те, що ми скоро залишимося без роботи. Я думаю, що на даному етапі взагалі рано говорити про те, що воно може якось серйозно використовуватися в роботі, окрім пошуку там і аналізу великого масиву даних. Там, коли ми говоримо про обробку великої кількості відео, аудіо, файлів, фактично пошук інформації з відкритих джерел. Тобто, ну, на даному етапі я поки що не бачу, як це можна використовувати в адвокатській діяльності. Можливо, там, якщо ми говоримо більше про якісь договірні відносини, там, регулювання нормальної діяльності підприємства, тобто якась більш прогнозована діяльність, яка повинна базуватися на вимогах законодавства, наперед ти це плануєш і так далі, можливо, там більш ширше застосування може бути. Але враховуючи те, що наше завдання в кожному конкретному випадку використати все, що ми можемо в законний спосіб для захисту інтересів нашого клієнта, то я вважаю, що, в принципі, ChatGPT чи будь-які інші там, про які я знаю програми цього типу, вони не здатні ще до такої гнучкості в підходах. Всі ми наслуханіше, крім того, або навпаки, всі ми чули про те, як американські адвокати на нього розраховували, він їм придумав судову практику і так далі, і так далі. Через то, ну, я на даний момент не бачу ніяких підстав для того, щоб говорити, що можуть робитися, якщо аналітична робота, то тільки стосовно
тих даних, які містяться там в відкритому доступі, їхнього великого об'єму і так далі. Тобто це можна знайти, але потім все рівно, я думаю, на даному етапі треба буде ручками це все потім перевірити перед тим, як використовувати. Дуже дякую, Назар. Віталій, Назар згадав власне цей кейс американського адвоката, який попросив ChatGPT згенерувати, навести приклади. Він просив навести приклади судових прецедентів, і потім він цей наведені приклади використав, і вже в суді було встановлено, що вони просто є вигадані. Тобто і це вигадав їх безпосередньо штучний інтелект. Тобто це, очевидно, є певна межа, якою зараз є оця технологія. Чи може він змінити тоді? Чи може у вас є інше бачення? Чи може що штучний вже може міняти адвокатську професію? Чи є певне бачення тих перспектив, до яких він може привести, покращити адвокатську діяльність, уникаючи таких казусів? Ну, щодо прецеденту, ну, благодаря цьому прецеденту штат Флорида, ну, наразі розробляє етичні такі моменти щодо використання адвокатом штучного інтелекту. І наразі ми бачимо, та адвокатська фірма, яка застосувала штучний інтелект у своєму позові, ну, на сьогоднішній день вони представлять перед судом, там відповідальність, наскільки мені відомо, у 5 тисяч доларів. А тому виникає тут питання щодо застосування штучного інтелекту у нашому законодавстві. Бо поняття штучного інтелекту у нас взагалі відсутнє у законодавстві. Десь пропонується, наскільки я пам'ятаю, у проєкті Цивільного кодексу України концепція. Це не проєкт, це концепція цього проєкту щодо поняття самого штучного інтелекту, що це таке, і відшкодування шкоди, завданої штучним інтелектом. Тільки тоді ми можемо казати щодо відповідальності в майбутньому. А взагалі, якщо ми будемо розглядати штучний інтелект у цьому контексті, то на сьогоднішній день, ну, наприклад, ChatGPT, я надавав туди, вводив там відповіді щодо, ну, надай, будь ласка, мені щодо цього питання там відповідь. Я бачу, що наразі ChatGPT, він не може зрозуміти юридичну термінологію у повному обсязі. І крім того, в нього є таке поняття, як кажуть айтішники, які працюють зі штучним інтелектом, є галюцинація. Що це означає? Це означає, що якщо ChatGPT, він постійно повинен викручуватися, знати ці відповідь. Якщо він не знає цю відповідь, він починає генерувати. Генерувати, він починає це робити, там вирветь кусок, там зробить якийсь аналіз, але цей аналіз не є правдивим. І таким чином цей робот, він не зможе повноцінно замінити юридичну нашу, наприклад, професію. Але наскільки мені відомо, наприклад, у Великій Британії там більш продвинутий штучний інтелект, і адвокатські фірми використовують у наданні юридичної професійної допомоги своїм клієнтам. І на сьогоднішній день, якщо ми будемо розглядати саме кримінальну юстицію, кримінальну сферу, то ChatGPT там допомагає у лінгвістичних спорах робити лінгвістику словосполучень. Він має можливість аналізувати покази свідків і в цих показах робити свої зауваження. Коли, наприклад, свідок піднялась у рівень голосу, ну, можливо, свідок щось не договорив, і він аналізує його повністю мову, його реч. Речення, коли він казав до судового засідання, коли в судовому засіданні він казав інше. І цей аналіз допомагає у кримінальній юстиції щодо зібрати повністю доказову базу щодо самого цього свідка. Чи можемо цьому свідку довіряти, або ми цьому свідку не можемо довіряти. Я вважаю, що це було б доречно у нашому правосудді також застосувати, але тут питання щодо самої програми, чи можемо ми цієї програми довіряти, тому що з одного боку є спеціалісти, які це розтлумачують, а з іншого боку у нас є штучний інтелект. Наскільки цей штучний інтелект, він в змозі це зробити? Віталій, дуже дякую. Ви, власне, підняли ці перспективи, які ви говорите, про аналіз виступів свідків, аналіз обвинувачених. Власне, в тому контексті, що це дозволяє більш точніше оцінити ті докази, от все, що вони дають, і більш чіткіше, ну,
встановити, начебто. Тобто говоримо так, оскільки все-таки кінцево наразі встановлює суд. В цьому контексті пригадується, був такий фільм з Томом Крузом. Зараз точно не пригадаю назву, і в ньому власне що там про далеке йшлося про далеке майбутнє, в якому от є можливість визначати злочини наперед, тобто затримувати людей за злочини, які ще не відбулися. І тут наш наступний блок питань, який я хотів власне обговорити, це питання етичності. От ці технології в такому випадку, чи вони є етичними в тій частині, чи ми не наперед робимо певні висновки, які мали би робити чи там суд присяжних в одних випадках, чи суддя, чи в інший спосіб, і чи вони не посилюють певні аргументи одну зі сторін, виключаючи іншу. Тобто, чи це є етичність, де є межа цієї етичності? Ми зараз про прогнозування чи загалом от про власне про прогнозування. Ну, як на мене, етичність – це питання, яке має поставати після того, як ми пройшли законність. Тобто, якщо все законно, тоді ми можемо йти далі і говорити про етичність. Якщо ми будемо робити якісь такі прогнози, то це питання не етичності, це в першу чергу порушення презумпції невинуватості. А етичність, вона і близько не дійде, якби, до цього місця. Ну, мені здається, що на даному етапі, в принципі, там, можливо, я замало знаю про штучний інтелект, але фактажу мало для того, щоб оцінити можливі дії людини. Фактично, штучний інтелект повинен бути на такому ж рівні, коли він має бути здатним розуміти емоції людини, тому що так чи інакше там часто людьми рухають емоції, а не логіка, здоровий глузд і так далі. В більшості випадків людська поведінка, вона є нелогічною. І через то, якщо там він буде оцінювати логіку поведінки чайників, роботів, пилососів і так далі, він буде безпомилковий в цьому питанні. Але я вважаю, що на даному етапі штучний інтелект не на такому рівні, і я дуже сподіваюся, що він ніколи не дійде до того рівня, коли він зможе розуміти, прогнозувати людські емоції. Крім того, так чи інакше, на людську поведінку впливає велика кількість факторів, які можуть визначити, там, вчинить особа ті чи інші дії, я вже навіть не говорю про злочин, там аж до останнього моменту, так? Тобто в будь-який момент історія може розвернутися з точністю до навпаки. І тому я, ну, там не чув навіть про такі можливості на даному етапі. Крім того, я вважаю, що все-таки це неможливо, тому що велика кількість факторів на це впливає. Тут питання в іншому, якщо ми говоримо про прогнозування, все рівно воно аналізує ці дані на підставі того, що туди потрапило. Чи неможливо буде маніпулювання, знову ж таки, цим прогнозом шляхом вкидання якоїсь додаткової там недостовірної інформації, яка буде подаватися як достовірна, і тим самим буде здійснюватися маніпулювання. Тому що, як би не було, ChatGPT, от що він знайшов, ну чи штучний інтелект, що він знайшов в мережі, то він і знає, то він буде використовувати для прогнозування. Якщо ми беремо там нас не поодинокі, чому там почали боротьбу з ботами, які впливають на суспільну думку? Абсолютно так само можна наганяти якусь інформацію, заганяти в інтернет, там, і воно в кінцевому результаті так чи інакше буде впливати на якісь можливі прогнози. Знову ж таки, з точки зору держави, якщо ми говоримо про ту саму там можливість впливу і в киду тої чи іншої інформації від органів державної влади, яка апріорі повинна розглядатися і буде розглядатися як достовірна, теж це може сильно впливати на прогнозування. Через те, ну, я вважаю, що на даному етапі цієї проблеми нема і сподіваюся. Віталій, так само, цей фільм, який я мав на увазі, це «Особлива думка».
Досить старий, але по-своєму досить цікавий. І от ваша думка, чи отакий, чи може штучний інтелект ці технології стати таким просунутим поліграфом, і чи його використання буде надійним, коли він буде враховуватися? Очевидно, з поліграфом у нас є дуже багато нюансів в кримінальному правосудді станом на зараз. Ми на фільмі теж стикалися з тим, а от в цьому випадку, чи це може ще більше посіяти певні сумніви, чи і в плані етичності, чи воно окей буде? Я тут вважаю, що ми самостійно можемо посіяти цей сумнів при використанні штучного інтелекту. Якщо нам, наприклад, відповідь не подобається, що ми робимо? Ми ставимо цій відповіді дизлайк. Це означає, що штучний інтелект розуміє, що це є невірною відповіддю, і буде шукати іншу відповідь, яку ми хочемо отримати. Таким чином, ми навчаємо штучний інтелект робити таку відповідь, яка нам потрібна у цьому розумінні. А цей механізм також використовують, наприклад, для дезінформації, для того, щоб штучний інтелект, наприклад, знайшов дезінформаційні наративи. Таким чином, боти вони навчають штучний інтелект робити такі самі маніпулювання. І виникає тут питання, наскільки вся та інформація, яку видає штучний інтелект, є наявною, є дійсною цією інформацією, і чи ми можемо ми, як адвокати, цю інформацію використовувати. Наприклад, якщо ми почнемо використовувати цю інформацію, чи повинні ми про це казати нашим клієнтам? Що ми при написанні тієї ж позовної заяви, або коли ми шукаємо судове рішення, ми будемо використовувати чи використовуємо в майбутньому штучний інтелект. Ось, наприклад, як у Великобританії. Там загружаються повністю прецеденти, і на підставі аналізу справи, кримінальної справи, підбирається до цієї справи прецедент. Було би дуже круто та цікаво, якщо, наприклад, в нашому середовищі адвокатському штучний інтелект би зібрав повністю рішення і мог би прогнозувати на підставі нашої справи, як, наприклад, поведе себе Верховний суд України відповідно до їх позиції. Це великий плюс. Ну, при цьому, якщо є інша заінтересована сторона, вона ж може також вплинути на самий штучний інтелект та зробити негативну позицію цього питання. І ми бачимо, що Верховний суд, наприклад, постійно змінює свої позиції. І наскільки це буде коректно і справедливо використовувати штучний інтелект, якщо ми самі постійно бачимо, як кожного місяця там права позиція змінюється, і тут штучний інтелект такий: ой, блін, там була одна позиція, тут одна позиція. Чи зможе він сформувати нам на майбутнє зробити якийсь аналіз щодо цієї справи? Ну, я поки що не зможу відповісти на це питання. Це дуже затрудняюся з цим. І там все ж таки ми використовуємо мову моделі як адвокат, наприклад, якщо я буду те, що я кажу, використовувати штучний інтелект у своїй практиці, чи повинен я про це казати своєму клієнту? Якщо я кажу, то ми тоді торкаємося персональних даних. Персональні – це чутливі дані, які ми повинні захищати як адвокати, взагалі, про персональні дані. І якщо, наприклад, я використовую штучний інтелект, чи персональні дані не будуть передані іншим особам для того, щоб вони, наприклад, використовували їх для рекламних роликів, для таргетингової кампанії. І потім, коли ми там вводимо там номер телефону, мейл, і потім до них буде приходити там смс-ка, там розіграші, там що запропонувати, якийсь товар. Ну, тут такий дуже чутливий такий момент щодо етичних моментів. Чи повинні ми у майбутньому це прописувати у договорах про надання правничої допомоги? Да? Ну, це питання вже якось таке на майбутнє, я вважаю. Дякую, Назар. От з твоєї точки зору, те, що підняв Віталій, про те, чи може слід використання, тобто воно десь відбувається. Чи слід повідомляти клієнтів, чи має бути з певним стандартом, те, що вказано, що це частина роботи або це було підготовлене за допомогою ChatGPT. Бо в моїй практиці я стикався з таким, що клієнти самі казали, що тут давайте ви використовуєте ChatGPT. Тобто тут
сім'ї, для генерації щось так далі, так далі. І ми навпаки говорили, що ну ми не будемо цього робити. Ми подивилися, якісно налаштовує. Ми будемо робити це навпаки. Але от точно є колеги, які зворотньо теж знаю, використовують дуже активно. І от просто щоб було розуміння, чи в цьому випадку, навіть з точки зору десь певно професійних, навіть не етики, а честі, за що буде платити клієнт за оператора ChatGPT чи за власне адвокатські юридичні послуги? Ну от так, тут я думаю, ключове питання, за що платить клієнт. Тобто, грубо кажучи, якщо ми використовуємо ChatGPT там чи інші програми виключно для пошуку якоїсь інформації, і ми потім не виставляємо клієнту то, що шукав там штучний інтелект, а ми виставляємо тільки свої роботи, то я в принципі не бачу проблеми в цьому і не бачу потреби в тому, щоб інформувати клієнта. Я ж не інформую клієнта про те, що я використовую інтернет для пошуку інформації. Я не отримую його окрему згоду. Для мене це так чи інакше, це інтернет поки що, просто-напросто. Я не повідомляю, що я використовую там Ліга Закон чи ще якусь програму для пошуку законодавства чи підбору судової практики. Тобто це інструменти, які я використовую для збору інформації, для підбору судової практики і так далі, і так далі. Якщо ми говоримо вже про підготовку якихось документів, знову ж таки кажу, я не уявляю на даному етапі такої можливості. З низки причин. Якщо це якийсь типовий документ, стандартний, в кожного адвоката, юриста, який працює достатньо довго, в нього вже буде свій шаблон. Йому не потрібно то, що йому зробить чат GPT. Якщо ми говоримо про якийсь складніший документ, знову ж таки, штучний інтелект зараз не на такому рівні. Плюс те, що Віталій говорив, наприклад, чому я не використовую, вважаю там неприпустимим на даному етапі от загрузити матеріали справи для того, щоб він провів якусь аналітику. Тому що ми загружаємо інформацію, яка становить адвокатську таємницю. Так? І в даному випадку я не те, що не знаю, чи буде використано. Вона точно, ця інформація десь колись кимось якось буде використано. Просто не знаю, коли, де, ким, з яких обставин. Так? Через то, там, з цих же причин, я фактично не зроблю цього і вважаю, що в принципі жоден там адвокат не має права цього зробити, тому що це буде автоматично порушення закону про адвокатуру, про нерозголошення адвокатської таємниці. В іншому випадку, також те, що Віталій казав, ChatGPT дасть таку відповідь, яке ми питання йому поставимо. Ми захочемо зманіпулювати якусь історію, ми введемо от такі-то умовні дані, тобто все рівно адвокат буде вирішувати, яку інформацію дати і як її подати для того, щоб отримати якийсь там висновок, рекомендації, аналітику, штучного інтелекту. Тобто це все рівно буде необ'єктивним. Стосується прогнозування, от то, що Віталій сказав, там, і те, що ти питав, про прогнозування судових рішень. Я би хотів подивитися на когось, хто прийде в суд і скаже, що рішення має бути таке, тому що йому так сказав чат GPT. А особливо, якщо це буде в Верховному суді, от зразу наша дискусія про штучний інтелект якби закінчиться в цей самий момент, як тільки в Верховному суду скажуть, що він повинен якось орієнтуватися на висновки штучного інтелекту чи на його висновки по тому, які має бути рішення. Крім того, знову ж таки, якщо ми говоримо про прогнозування, в нас буває таке, там, особливо по некримінальних справах, там, цивільні, адмінсправи, поки справа дійде з першої інстанції до касації, три рази позиція Верховного суду може змінитися. Так? І як за таких умов можна прогнозувати, яке буде рішення суду? Тобто, от я там наберемо, наприклад, таку історію, довкола якої зараз багато шуму, це строк досудового розслідування. Так? Фактично вже є
Одне рішення об'єднує палати, там друге рішення об'єднує палати, купа палат Верховного суду виносили вже рішення, але всі кажуть, зачекаємо велику палату. Тобто, ну, все рівно цього розуміння немає, ніхто не береться прогнозувати це рішення. При тому, що там в нас, в суддів, які це також говорять, у них набагато більший досвід, ніж в того самого там, ну ніж закладено в той самий чат GPT. Через то я, в принципі, вважаю, що на даному етапі, ну, взагалі, тобто, не даремно в нас в кримінальному процесі взагалі заборонені там експертизи, висновки з питань права. Тобто, сторони можуть надавати свої аргументи, вони можуть надавати докази тих чи інших обставин. Але все рівно це наше завдання як адвокатів чи як прокурорів давати своє бачення ситуації, давати правову оцінку, а завдання суду якби вирішити, яку справді правову оцінку правильно потрібно дати кожній конкретній справі. Дякую дуже. Ну, ми плавно перейшли до ще одного питання, яке от справді турбує, що от є ризики і є певні межі. І, як я казав, тобто так чи інакше ми будемо стикатися. Тут це вже даність, і навіть, здається, в ній стратегії відбудови, яку влітку минулого року уряд пропонував. Ну, очевидно, що вона вже там багато разів втратила актуальність, але там десь звучало і це, що там впровадження технології штучної. Зараз не згадаю, спробую зараз знайти, як це виглядало, впровадження технології штучного інтелекту в сфері правосуддя. І де є оця межа, яка має бути встановлена чи визначена, що адвокатська, за якою от адвокати не можуть користуватися або не повинні бути заміненими штучним інтелектом. Оскільки, ну, зрозуміло, що ми вже зараз говорили про захист персональних даних, тобто це дуже важливий момент, на якому наголошують інші країни, зокрема Італія, яка багато доклалася до того, щоб привести політики конфіденційності OpenAI до того рівня відповідності з GDPR, який був необхідним. Але де є оця межа, коли мусимо казати, що адвокат от він має залишитися, і от жоден штучний інтелект не може, не повинен його заміняти. Тому що об'єктивно ми будемо підходити до того, що я впевнений, вже є позови, які пишуться самими клієнтами в ChatGPT, об'єктивно є деякі інші речі, але от чи є оця межа, за якою не можуть штучний інтелект точно не може заміняти адвоката? Віталій, можливо, з вас? Ну, я думаю, що це межа в об'єктивності. ChatGPT не може бути об'єктивним взагалі у цих питань. Чому? Тому що, ну, наприклад, якщо ми остання версія, да, це четверта версія, до цього часу вона наповнювалася інформація до 2021 року. І, мабуть, я припускаю, що ця інформація, яка там закладена, вона ще була з часів там історії. На той момент, коли була дискримінація, такі дискримінаційні моменти, таким чином, мабуть, ChatGPT візьме ту інформацію, наприклад, дискримінаційну інформацію, і ніякої толерантності при написанні тих же позовів, тих же заяв не буде. І об'єктивності, взагалі, ну, поняття тут об'єктивності, ну, про що ми будемо казати, якщо ChatGPT може, ну, не тільки ChatGPT, тому що штучний інтелект, ну, дуже багато програм штучних інтелектів, він може підтягнути при написанні, при допомозі, наприклад, складання якихось юридичних документів, він підтягне ту дискримінаційну норму, наприклад. І адвокат, в першу чергу, повинен розуміти, критичне мислення повинно бути, що треба перевіряти після нього от те, що він там надав цю інформацію, предоставив нам. І межа, ось сама ця межа, це межа в об'єктивності, як розцінює адвокат при написанні позовних заяв, при приготуванні до кримінальних справ, на стадії досудового слідства, да, судова стадія, і сама програма, яка видає тільки своє мнення щодо цього питання. Тому тут дійсно оця от межа, яку ми повинні як професіонали, адвокати розуміти, що ніяка програма не зможе на сьогоднішній день це, ну, надати об'єктивність.
у цій справі. Назара? Ну, я повністю згоден з Віталієм. Тобто, фактично, що треба розуміти? Чат GPT станом на сьогодні це дитина, яка ще не здатна відрізняти свої фантазії від реальності, плюс це дитина, яка черпає інформацію тільки з інтернету. Тобто, вона не має доступу до реального світу, вона не знає, що відбувається в реальному світі, так? І якщо ми говоримо там, наприклад, про заміну адвоката, ну, в першу чергу почнемо з того, що звідки інформація по конкретній справі попаде в штучний інтелект. Якщо ми не говоримо про кіберзлочини, якщо ми говоримо про там старомодні вбивства, пограбування і решта злочинів, які відбуваються в матеріальному світі. Хтось повинен цю інформацію фізично зібрати, хтось повинен її обробити, і тоді її можна там загрузити в програму. І знову ж таки, це буде робити слідство. І це те саме, що казати по такому самому принципу: от візьмемо зараз будь-які матеріали справи, там, наприклад, справа, яка готова для направлення в суд. Тобто слідство не дасть туди нічого, що йому не вигідно. Ми загрузимо цю матеріали в штучний інтелект, він нам видасть проект обвинувального акту чи спрогнозує рішення суду, де буде все ідеально. Тому що докази зібрала і подала одна сторона. Туди не попаде нічого іншого. Якщо це буде робити сторона захисту, то ситуація буде аналогічна. Через то, так чи інакше, воно має з матеріального світу попасти в цифровий світ. Хтось цю інформацію повинен зібрати. Хтось повинен зібрати там контраргументи, зібрати дані там і так далі, і так далі. Воно не візьметься ні звідки. Так? Відповідно, можливості штучного інтелекту вони обмежені. Через те, якщо ми говоримо, я вірю в більше в можливість того, що штучний інтелект, наприклад, замінить суддю, ніж слідчого чи адвоката. Тому що наше завдання зібрати в матеріальному світі дані, які попадуть в чат GPT, ну там штучний інтелект, а він тоді вже має оцінити ці дані і прийняти рішення. Через то, з моєї точки зору, суду теоретично, він швидше може замінити суд, ніж він може замінити слідчого. Ну, він може нехай замінити прокурора, але слідчого він не може замінити. І він не може замінити адвоката. Раз. Два. Фактично, ще одне важливе питання, ну, яке полягає в тому, що при такому розкладі виходить, що там, грубо кажучи, є якісь там, от як в Штатах є, що є там слідчі також сторони захисту, які збирають дані, і сторони обвинувачення слідчі. Зібрали дані, фактаж, не даємо ніяких оцінок, бо в цьому немає ніякої логіки, загружає. Він фактично за прокурора, адвоката, суддю робить висновок і видає. Через то, по-перше, воно не може само збирати ці дані. Друге, воно їх не може навіть перевіряти, якщо ми не допустимо ситуацію, що штучний інтелект буде мати доступ до всієї наявної в людства інформації. Так? Тому що, ну, так, що захотіли, то загрузили. В нас досі є люди, які не мають соцмереж, які користуються кнопковими телефонами і так далі, і так далі. Я хочу подивитися, що штучний інтелект на них знайде, які їхні сліди, докази і так далі він знайде. Але, як на мене, найважливіше питання полягає в тому, чи буде людина колись готова довірити свою долю штучному інтелекту? Чи буде готова людина психологічно, щоб залізяка, яка не розуміє твоїх почуттів, емоцій, яка взагалі не розуміє всієї мотивації людини, буде вирішувати твою долю? І, ну, я вважаю, що якщо машини зовсім не захоплять цей всесвіт,
то люди не захочуть добровільно віддавати таку владу штучному інтелекту. Ну, тобто штучного інтелекту немає емоцій. Тому навіть під час судового засідання, да, ми бачимо, як емоції також грають певну роль. І, наприклад, якщо, ну, допустимо, замінити суддю, так, наскільки він зможе це зробити повністю, і все ж таки одна з компонентів, да, оця от емоційна складова, що суд при обранні там міру покарання, він також оцінює особистість людини. Я думаю, що штучний інтелект не зможе це зробити, тому що він не володіє такими якостями. Дякую. Є питання, бачу рука від пані Лілії Корисельової, ми дамо слово. І є питання в чаті від Олександра Баранова. Ну, воно технологічним, що справді от чат GPT, як мовленнєвий штучний інтелект, ну, різні типи, різні класифікації, він може бути розгорнутий теоретично локально. Тобто, як така певна програма, ну, у нас на окремому серверсі адвокатського об'єднання чи юридичної фірми, і вже там тоді навчатися на тих матеріалах, діяти локально і бути захищеним в той чи інший спосіб. Назар, якби вам таке запропонували за достатньо адекватну ціну, чи змінилася би твоя думка? Це був би такий персональний чат GPT. Ну, я технічно не готовий говорити, наскільки він там зможе довго працювати без оновлення, підгруження інформації з мережі і так далі, і так далі. Тобто, ну, я цього ще до кінця не розумію. Раз, два. Мені, знову ж таки, питання, що буде робити цей чат GPT. Тобто, мені, вибачте за грубість, мені не потрібна його оцінка, що тут правда, що тут неправда. Мене це взагалі не цікавить. Мене цікавить збір інформації, якась її базова аналітика, а потім все рівно це все треба перевіряти руками. І, грубо кажучи, якщо ми говоримо про великі об'ємні справи, от як Юра Білусов на вашій тоді дискусії розказував, коли ми говоримо про терабайти обробленого відео, пошук якоїсь техніки і так далі, я це розумію. Я займаюся там господарським, ну, там злочинами в сфері господарської діяльності і посадовими злочинами. Там все просто, все зрозуміло, об'єм інформації відносно невеликий, і питання в першу чергу стоїть трактування тієї чи іншої норми закону. Тобто це робота, яку все рівно повинен робити я. І через то, ну, наприклад, для мене на даному етапі я вважаю, що це буде не актуально. Дякую. Дякую, Олександру Брано, за запитання. І ще одне питання від мене. Тобто ми в будь-якому випадку вже стикаємося з тими викликами. Тобто тут зараз ми говоримо про більш такий реалістичний або десь, можливо, навіть такий консервативний підхід до використання цих технологій, чи AGM, не можна говорити, або інших AGI в адвокатській діяльності. Але, безумовно, адвокати вже це використовують. Багато наших колег. В Україні 60 тисяч осіб отримали право на заняття адвокатською діяльністю. Тобто, ну, безумовно, серед них є певний відсоток людей, які це використовують з різною метою, з різною ефективністю і з різною відповідальністю. Тому десь ці питання мають бути врегульовані. Ми, один з наших субтематеріалів, це на Тридністрянському, де присвячений тому, що казав в тому числі Віталій, наводив приклад Флориди, насправді і American Bar Association вже робить кроки до врегулювання використання ChatGPT в технології штучного інтелекту в діяльності адвокатів на інших рівнях, тобто що мали би зробити українські професійні асоціації або принаймні національна асоціація адвокатів. В принципі, з вашої точки зору, Віталій, Назар, що має бути внесено, чи потрібні зміни на рівні закону, правил адвокатської етики щодо використання штучного інтелекту адвокатської діяльності? І якщо так, то якими вони можуть чи мають бути? Дякую. Ну, я, по-перше, вважаю, що ми повинні внести на національне законодавство поняття, що таке штучний інтелект взагалі.
бо з цього питання вже починаються і далі наші всі делікти. А щодо адвокатської діяльності, нам тоді потрібно буде розуміти, які правила адвокатської етики ми будемо вводити щодо використання. Бо якщо ми будемо казати, що на прикладі Флориди, що там зараз пропонують, там пропонується, що адвокат, якщо використовує технологію штучного інтелекту, він про це повинен сповістити свого клієнта. Тобто обов'язково сповістити, і це вони вже прописують у своїй програмі. Друге, якщо адвокат використовує штучний інтелект, він повинен забезпечити, щоб персональні дані нікому не були передані. Яким чином зробить це адвокат, мені поки що не зрозуміло, але вже судді Сполучених Штатів вимагають, якщо адвокат використовує штучний інтелект, він повинен пред'явити сертифікат якості, що чутлива інформація ні твого клієнта ніде не буде відображатися. Що це за сертифікат? Вони також ще не розробили, як це буде відповідати. І взагалі там постає питання, якщо, наприклад, штучний інтелект повністю робить цю заяву, тоді грошова винагорода адвокатської фірми або адвоката може бути зменшена. Що у нас в Україні? У нас в Україні тільки штучний інтелект заходить. У мене, наприклад, була справа по 301 частині Кримінального кодексу, там розпространення зображення порнографічного характеру. Там за допомогою штучного інтелекту була зроблена картинка на іншу особу, там відео загружено в мережі інтернет, виклали це на сторінку, і ця особа, яка нібито була зображена, відкрили проти неї кримінальне провадження. Нам прийшлось 4 роки бігати по суду для того, щоб прокуратура потім свій обвинувальний акт відмовилася від підтримання публічного обвинувачення у суді. Чому? Тому що на сьогоднішній день наша експертиза не володіє ніякими механізмами для того, щоб це встановити, чи використано, чи зроблено це відео за допомогою штучного інтелекту. У нас поки що таких знань немає, та в експертів немає більш того механізму для того, щоб це встановити. І це вже проблема, яка вже є у нас в Україні, і ми повинні вже цю проблему піднімати і якось вирішувати. Бо, наприклад, та ж Європа, Сполучені Штати, вони на це виділяють колосальні гроші для того, щоб боротися з дезінформацією, зі штучним інтелектом, який робить синтаксичне, як вони там називають, відео, яка паплюжить честь та достоинство інших людей. А тут вже і криміналка відкривається, і ми розуміємо, що на сьогоднішній день на кожну особу взяти світлини в мережі інтернет, а виступ накласти голос синтетичний, зробити це як відео, і потім правоохоронці завтра можуть прийти до нашого клієнта та сказати, що це дійсно він це зробив, та відкрити кримінальне провадження. А ми потім, як адвокати, будемо вже добиватися та захищати. І навпаки казати, що це не так, але експерти будуть казати, а в нас немає програмного забезпечення, бо вона ж наразі навіть нові відеозаписи, там штучний інтелект кліпає глазками. Раніше він не кліпав. Сьогодні він уже кліпає глазками. Багато питань, дуже багато. Дуже дякую, Назар. Ми так плавно від використання штучного інтелекту скотилися до боротьби з штучним інтелектом. Стадія лудизму, вона завжди присутня в таких випадках. І з іншого боку, ще таке питання, продовження уточнення. Тобто, от, коли ставили це питання, вже, в принципі, до певною мірою проблематика штучного інтелекту врегульована в законі про авторське право, коли йдеться про мову про авторське право особливого роду, згенеровані комп'ютерною програмою, на твори згенеровані комп'ютерною програмою. Тобто, і от в розвиток там того, що Віталій казав, те питання, чи от нам потрібно ПАЕ, законодавство про адвокатуру, вдосконалювати в цій частині, чи наразі обійдемося чинними інструментами існуючими?
Я думаю, що тут перше питання. Якщо хтось і хоче його використовувати, то фактично має бути гарантія того, що все-таки можна використовувати якусь локальну версію і не буде витоку цієї інформації. Я, наприклад, не повірив розробникам, що воно так і є. Тобто, грубо кажучи, не можу впертися в те, що от як американські органи вимагають, що дайте сертифікат, що ці дані не були використані, загружені. Це має бути якийсь орган, з який має достатні знання і фізичні можливості для того, щоб це перевірити. Це перше. Друге, я вважаю, що не має бути ніякого питання і проблем стосовно використання там доказів чи документів, згенерованих штучним інтелектом. Хто б це не зробив, адвокат чи штучний інтелект, ти його підписуєш, ти його подаєш, ти несеш повну відповідальність за все, що ти подаєш. І там от відповідальність штучного інтелекту, ну це відмазка, як на мене. Тобто ти хочеш це використати? Будь ласка. Ти там це сам написав, чат GPT тобі, чи ще якась там програма штучного інтелекту. Воно там знайшло якісь докази, ти ручками повинен це все перевірити, там спосіб передбачений кримінально-процесуальним кодексом і так далі, і так далі. Тому що питання допустимості доказів, належності, воно нікуди не дівається. Якщо воно дійде колись до такої межі, що можна буде, наприклад, верифікувати дані, або можна ніби автоматично приймати на віру все, що видає штучний інтелект, тоді вже треба буде думати про те, як треба там змінювати КПК, не треба для того, щоб можна було використовувати це як докази в суді. Станом, поки ми ніхто не сперечається, що достовірність даних вона є сумнівною, її треба перевіряти. І раз її треба перевіряти, то та сторона, яка в такий спосіб отримала таку інформацію, вона повинна її перевірити, вона повинна в належний спосіб оформити це як доказ, отримати цей доказ, і вона несе будь-яку відповідальність за все, що вона сама підписала. Дякую дуже. Буде є питання, там є коментар від пані Лілії про те, що вже є ПЗ, яке відрізняє дефейки, створені на основі AI. Ну, це круто. І якщо зможете дати інформацію, які експерти вже роблять, тут можливо варто уточнити, про що саме йде мова. Гаразд, я думаю, тоді переходимо до формату відкритого мікрофону. Є питання в пані Лілії. Я передаю їй слово. Пані Лілія, можете включити мікрофон і ставити питання. Доброго дня, шановні колеги. Я дуже вдячна організаторам, що запросили, від'єдналася до дискусії. Я вам так скажу, як розробник, я скажу одну річ, те, що ми пам'ятаємо, у 2020 році Мін'юз запустив штучний інтелект під назвою Касандра. Касандра. Так, яка, на жаль, ми розуміємо, може я не хочу нікого образити, але як назвали, так і воно запрацювало. Да? Не будучи вдаватись в історію, да? Назви. На жаль, саме в плані прогностичної функції він повинен був аналізувати повторність злочину, наскільки я пам'ятаю. Що в принципі не дало ніяких позитивних результатів. А чому? Я відповідаю як розробник, тому що дані, на жаль, правоохоронні органи чи судові органи не зовсім об'єктивно хочуть надавати правильну, коректну інформацію і правильні дані, які навчать ту дитинку, да, яку пан Назар вже називав, яку можна навчити більш масштабним проєктом, да, чи більш об'єктивно правильно аналізувати. Тому що все залежить від даних. Спочатку збираються грязні дані, потім вони обробляються, і потім навчать ту нейромережу, чи машини навчання вже в контексті правильності цих даних.
коли це дойде до, напевно, ну, до певних органів, чи до наших людей, чи до адвокатів, чи до суддів, чи до правоохоронців, що потрібно правильно вміти працювати з даними. І від цього залежить більшість, чи буде в Україні там масштаб штучного інтелекту розвинений, чи він залишиться на тому слабкому рівні, на якому він зараз знаходиться. Ну, це просто коментар після всіх Та, цих дякую. панельних дискусій, думаю, чекала. От, так. Ну, в мене, в принципі, я теж вважаю, що на даному етапі ми повинні розуміти, що ну, ми ще на стадії становлення, як вже казали всі спікери, да? От, тому я просто репліку, я чекала вже декілька питань, я вже знаю. Все, дякую вам. Дуже дякую. Там бачимо, цар підняв руку. Ну, з Касандрою була проблема. Я десь я писав майже зразу в вересні 20-го, написав статтю на цю тему, і там проблема була з неймінгом. Тому що Касандра завжди в міфології пророчить погане. Пророчиця, яке пророчить поганий результат. І тому в випадку називати це кримінальне правосуддя, ну це апріорі було викликало сумніви в упередженості. Назар? Так, ну, пані Лілія вже сказала, що там ключове питання, щоб подавали об'єктивну інформацію. Ну, я там зможу повторюся, але ніхто з учасників кримінального процесу не зацікавлений в подачі об'єктивної інформації. Кожен буде подавати вигідну йому інформацію і буде приховувати іншу частину. І отут, якби ми знову ж таки впремося в те, що а звідки взяти цю об'єктивну інформацію. Крім того, навіть вміння держорганів працювати, от там характеризуючи дані на особу, там як вона характеризує, і так далі. Ну, я думаю, всі ми бачили характеристики. Такий, який характеризує себе позитивно, там це абсолютно шаблонні фрази, які абсолютно нічого не говорять про людину. І навіть якщо б ця система там могла. Якщо її навчити правильно, то їй треба загрузити якісь, ну, зрозумілі дані, які про щось говорять, а не просто положена характеристика, водом характеристика. Тобто, грубо кажучи, в моєму розумінні, що ця програма дала якісь об'єктивні дані, ну, це має бути як мінімум висновок якогось психолога про цю людину. Але не от казенні цитати з формальних. Ніби ні, Віталій, можливо, вище по цьому, по пані Лілії, зауваження прокоментуєте? Ну, я прокоментую тут, що дійсно технології, наприклад, для збору доказів, було б дуже гарно, якщо б, наприклад, штучний інтелект допомагав у мережі інтернеті при пошуку, да, наприклад, шахрайство в мережі інтернет, як зараз там веб, ой, я забув, як називається, от, щоб саме штучний інтелект міг допомагати правильно по протоколу Бьоргрі архівувати, надавати можливість зафіксувати цю сторінку. Я думаю, от в цьому випадку, от саме не чат GPT, іменно штучний інтелект, він би міг велику зіграти роль для того, щоб адвокат зміг зібрати докази. Я ще раз хочу, звичайно, подякувати і Віталію, адвокату, керівнику ГО «Прожектор», і Назару Кульчицькому, адвокату, керуючому партнеру Назар Кульчицький, партнери, за їхню участь. Надзвичайно цікаво і цінно почути було сьогоднішню дискусію саме з уст практиків, тобто людей, які не просто, так мовити, в темі, у бізнес експерта, а ще кожен на що він працює з цим. І побачити, як це може працювати, як це не повинно працювати.